Добрий день, вітаю вас, шановні глядачі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми. І важливі з цікавими, і телебачення, і радіостанція. Вітаю всіх глядачів і слухачів. Ну, а сьогодні нашим гостем стане людина, яку, знаєте, була нормальна ситуація, я б сказав, його треба запрошувати тоді, коли треба собі холода в труси нагнати по поводу того, що відбувається. Ну, враховуючи, яка ситуація у нас є, я би сказав, що це для, так скажемо, навпаки, для такої балансування критичного. Тобто тут і тут. От ви і подумайте, як ці дві так би мовити, збалансувати. От такий у нас буде вступ. А якщо серйозно, то в гостях у нас сьогодні відомий український політехнолог, публіцист. Я навіть не побоюсь такого слова, блогер Олексій Долобуцький. Добрий день, пан Олексій. Зараз безліч людей плюнули в телевізор і в радіоприємник, кажуть, який він ізвісний і відомий, якщо я його не перший раз чую. Терпіти не можу слово. Ні, навпаки. Дуже багато людей такі подумають, боже, який я старий. Я його ще в 2000-му там старому році на телебаченні пам'ятаю. Я вже там під стол хожу, а воно падло досі в ефірі. Я перший раз з'явився на телебаченні в 93-му році на передачі «До 16-ти старше» в Москві. В ролі кого, Олексій? Переможця конкурсу історичного, да, всесоюзного нам. Ну, власне, ти тільки... До речі, рівно 30 років. 30 років. Піпець. Може, відмітимо? Прямо в ефірі, Олексій, да. До 16 старше, це все, звісно. До 16 старше. Ну, було б чим пишатись, пане Олексій, але добре. Може, ти ще й в полі чудес, як у Бовічу їздила? Ні, це... Ні? Ні. Не пройшов кастинг, да? Ладно, це все слишком хорошо, щоб ми про це говорили, а ми зараз будемо, як завжди, про погане. Друзі, це ж Олексій Голобуцький, ви в курсі. Про хороше він не вміє. Погнато розумні. Розумні люди веселими бувають. Знаєте, як Карлін, от відомий американський стендапер. От він буває. Правда, він через кожне два слова каже матюк. Олексій, до речі, давно хотів питати, як вам не матюкатися в ефірі? Це норм? Не складно? Так я і не матюкаюсь. От то ж би і воно, це мене і... Та я і в житті не матюкаюсь, в принципі. Мені всі кажуть, що я дуже інтелігентна людина. Ну ладно, сам. Ні, я іноді просто... Українська мова... На жаль, я людина двомовна, і моя рідна мова, то, з якою я з дитинства розмовляв, це все ж таки російська мова. І дуже багато слів, які емоційних, які, на жаль, я можу висловити тільки з допомогою російського мату, а не більше. Ну, не висловлюють той всієї гами почуттів, особливо щодо самих росіян, як це може зробити чудовий російський мат. Ну ладно, треба як поляки. О, там ціло, знаєш, курвілогія, я би сказав. Ти ще скажи, як американці, да, одним словом заміняють всі емоції, так би мовити. Ні, так? Ні, американці ні. Ладно, давайте перейдемо до наших баранів в прямому і переносному сенсі цього слова. Ви вже дуже багато бачили різних ітерацій української влади, ітерацій тих, хто з цією владою бореться, як вони між один одного там переплітаються, вже багадюкінг такої, да? Відповідно, ну от зараз у нас знову величезний скандал, я думаю, ти бачив, там куртки, Міноборони, Резніков, з іншого боку, в тому числі і моя колега по Цензорнет Тетяна Ніколаєнко. Ну, хоча ні, Тетяна Ніколаєнко в даному випадку скоріше над схваткою, тому що вона членкиня цієї громадської ради. Ми зараз не про це, ми зараз не будемо розбиратися у всі ці фігні, ні. Мене цікавить інше. Чому, ну, тобто, дивись, понятно, що люди всі знервовані, люди хочуть кудись виплеснути емоції і так далі, але от історія з корупцією, мені здається, коротше, у нас дійсно така велика корупція, чи це знову якісь технології, чи це там ще щось, чи це дійсно є такий величезний запит суспільства, коротше, і наскільки це загрозливо, тому що, ну, ми пам'ятаємо, минулого разу вибух антикорупційного такого цього, це було дуже добре, але в результаті це призвело до повного обвального падіння всіх рейтингів тодішньої влади, що, як би, саме по собі може і пофіг, але проблема в тому, хто прийшов на місце, як прийшов, що сталося і так далі, тому подібне. Тому дуже цікаво тут твоя точка зору. Ну, це, звичайно, це російський ПСУ, нас ніхто не краде, це абсолютно логічно. Ну, звісно, у нас всі чесні люди і, в принципі, це тільки росіяни видумують, всякі історії придумують, тому я не знаю навіть, чим тобі відповісти. А чого у вас не зелена сорочка?
Ти просто тоді в офісі президента. А, дивись, так, у мене зелений крокодил. Маленький зелений крокодил. Друзі, із ОП, зробіть його великим, жирним і нахабним. Чого ж він такий маленький? Ну, це смішно з одного боку. Так сумно. Проблема в тому, що це питання настільки системне, настільки серйозне і настільки глибоке, що його, ну ти розумієш, нам що залишається? Ми постійно, як це, бубнім. Це бубніння, тому що нічого не міняється. То через те, що... Ну, міняється? Ні, чому? Ні, розумієш, як ти сказати, міняється, тобто висновки політичний клас не робить. Він робить висновки щодо того, що корупція неприпустима, так? І населення висновків не робить, що корупція неприпустима. Просто зараз закинеться чергова популістська ідея про те, що, ну, там, будуть вішати корупціонерів на фонарних стовбах, наприклад. Ну, наприклад, я кажу, так? Ну, я розумію, це держзрада. Я завжди кажу, якщо би, я знаю дуже багатьох корупціонерів, я знаю їх дуже давно. Це, якщо всі думають, що це якісь люди, які чимось відрізняються від... Це звичайні, і герої є серед них, і ті, що на Майдані стояли, і ті, що в окопах воюють, і ті... Це суть нашої системи, і покарання до боротьби з корупцією, строгість покарання не має такого прямого відношення. Якщо людина, будь-яка нормальна людина, знала би, що, наприклад, там найменше, який у нас там строк, 3 роки, 3-4 роки за корупцію, так? Якщо він знав би, що жодного шансу порішати питання, він сяде дійсно 3-4 роки, цього було б достатньо, принаймні, щоб зупинити певні дії. А якщо він знає, що та хоч смертну кару відновлюйте, ну буде не 10 тисяч, не 20 тисяч, не 50, не 100, а буде там мільйон коштувати. Ну так це все просто в залежності від того, де ти сидиш, це будуть ризики включені в... Я от нещодавно, от буквально вчора про це писав, в Вінниці, здається, лікаря, які справки. Він виправив, він зробив 200 справок від 6, від 3 тисяч доларів, від 3, здається, так, да. Від 3 тисяч доларів, від 3, це більше півмільйона доларів, півмільйона, це те, що, типу, от довели. Слухай, за такі гроші можна, я не знаю, там, ну це ж смішно навіть говорити, так? Да? По-перше, він продавав би кокс прямо в себе в цьому в лікарні, так? Він би стільки не заробив би. Просто не заробив би навіть приблизно стільки грошей. Це дуже прибутково в нашій країні красти на державних закупівлях, красти на державних цих, ну, на державному, на бюджеті, і чи сидіти на якійсь такій темі, як от, як от виїзд за кордон, мобілізація, це золоте дно. І боротися треба, це системно. Не може бути так, що от ми зробимо все, от ми поставимо біля кожного воєнкома по 3 громадських діячів, одного міліціонера ще, і ще когось, да? І зробимо цю галузь, ну, таку от, що вона буде вся некорумпована. Ну, неможливо це. Тобто, що в абсолютно корумпованій державі неможливо, щоб от якась галузь, якась стала от такою чистою, там, і все. Це неможливо. Тут системні зміни потрібні. Прозора економіка. Можливості просто унікальні. Ми все одно не заповнюємо бюджет. Нема. Ну, у нас бюджет наполовину заповнюється західною допомогою. Якщо так? Не на 60%. Так, ну більше навіть. Так. Ну зробіть, щоб, ну, чим більше перевіряючих органів, чим більше органів, які, тим більше корупції. Зробіть. Потруються люди, да, попадають будинки, які неправильно побудовані, там багато чого, але це відбувається, і це так. Все відбувається із усіма цими структурами, які повинні слідкувати там за пожар, ну все це те, що відбувається, так? І будуть щось не те продавати, але це ринок сам по собі, це і суспільство, воно організує. Зробіть так, щоб все стало прозоро. І я вважаю, що американський принцип, я завжди про це кажу, зробити корупцію невигідною.
невигідною, що простіше домовлятися природніми шляхами. Тому що високу корупцію ми ніколи не подолаємо. Її неможливо подолати. Вона ніде не подолана. Нам треба подолати середню низову корупцію. І коли люди будуть жити в зовсім інших відносинах між собою, в першу чергу, от тут вийшло дослідження, дуже коротко, да? Різниця між суспільством Індії і суспільством Данії. І толерантність до корупції. Саме Данії. Так, да, Данії. І чому от там піпець-піпець, а там супер-супер, так? А в Індії піпець-піпець. Так, да, з корупцією. Це, ну, це можна поставити Україну, в принципі. В тому що оці кланові стосунки, родинні стосунки. Ну, що в Данії люди атомізовані повністю. Вони живуть, так, да, це не подобається. Ти читаєш постійно наші ці біженці, да? Як вони живуть, як вони один одному, вони коли посміхаються, це типу ліцемірство повне, бо що йому плювати на все. Ні, ну, в Данії, люди, я думаю, ні. Це... Ну, я кажу взагалі про Західну Європу, да? Що вони там, вони такі в якісь, вони один до одного гості не ходять, вони там подарунки не дарують, вони якось сім'ї зустрічаються два рази на рік і так далі, так? Це ще теж проблема, що ми, по-перше, ми одна з не найурбанізованіших держав в Європі. Росія, до речі, більш урбанізована, ніж ми, це теж впливає. В нас дуже сильні родинні стосунки, це кумовство так зване, так? Воно дійсно має природню. Ну, це, до речі, і в Європі так само є. В Південній Європі, в Італії. Звичайно, що в Італії корупція, ну, набагато більше, ніж, наприклад, в Швеції, якої, скоріше за все, взагалі корупції практично не існує, так? Тобто це все треба враховувати, всі ці моменти, і робити... Проблема в тому, що у нас профанація йде боротьби з корупцією всі 30 років. І люди перестають взагалі навіть розуміти, що таке боротьба з корупцією. Тому що у нас кожен приходить, ми подолаємо корупцію, ми зробимо те-то, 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 те-то. І виходить, що єдиний, більш-менш, ну, відносно ефективний механізм створений не нами, а створений з допомогою західних держав. А чому він ефективний? Ну, виключно з одного, бо він практично напряму контролюється західними спонсорами. Це я кажу про НАБУ. Ти впевнений в тому, що, ну, це так? Кажу, зараз так, тобою не, ну, давай так, що його незалежність більша, ніж незалежність МВД, ніж незалежність Генеральної прокуратури і всіх інших органів, які повинні боротися з корупцією в нашій країні. Приводу, враховуючи, що Гізо Углава подейкують. Проторив хорошу доріжку до Офісу Президента. Я ще раз кажу, я не кажу про те, що це ідеально. Да, ні, звичайно, не ідеально. В нашій країні не може бути... Слухай, коли як це називається, коли приїхали ці наші грузинські друзі і почали тут створювати все таке інше, ми зробили величезну помилку, мається на увазі Україну. Ми просто не розуміли об'єми. Так, да, просто не розуміли, що це приїхали люди, де 10 тисяч – це межа, так би мовити, фантазії, а тут мільйон – це не проблема занести за вирішення якоїсь серйозної проблеми. Там в Грузії за мільйон можна половину Грузії просто було б здати, не знаю, кому, туркам чи росіянам. Ми росіян вже скупили, так. Ну, я кажу просто, ти розумієш, що ми не повинні залежати від порядності людей. Не може держава залежати від того, що от ми призначимо чесну людину, героя країни, який воював, і все і таке інше, і це стане запорукою того, що не буде. Скільки тобі прикладів привести, що герої України, заступника мера Ачакова, в минулому році банально тупо купили російська ГРУ, тупо купили. Героя України, який воював 2014 року. Да, я знаю цю історію. Тому знову ж таки, це все ми повинні розуміти, що ми не можемо залежати. Це такі ж самі люди зі слабкостями, з приклад показувати. Приклад. Якщо еліта, так звана, яку я не вірю, якщо вона в дуже скрутний момент, а в наш скрутні моменти – це не тільки війна, це вся наша історія практично, да? Вона живе і абсолютно не відчуває жодної проблеми, що ти їздиш на Мерседесі останньої марки, що ти користуєшся всіми благами, так би мовити, і зрозуміло, що ти не можеш це собі дозволити за свою зарплату, і всі це бачать. Так? Всі це бачать.
коли заходиш в цей квартал урядовий, я політтехнолог кажу, так, найдорожчі ресторани і все таке інше, там сидять депутати, міністри, і ти просто рахуєш, підраховуєш просто, ну, скільки вони заробляють, дивишся на цінник і розумієш, що ну не можна, тут не чесно, ну ніяк, то просто. Ну, тобто людина просто, грубо кажучи, два дні може жити на цю зарплату в такому ресторані і так далі. Тобто, навіть якщо вони хочуть дійсно боротися з корупцією, ну не може людина, яка приїжджає, знов повторюсь, да, на машині останньої марки, приїжджає на конференцію з приводу боротьби з корупцією і починає розповідати, як він бореться з корупцією. Він дійсно там нібито бореться, ну нібито, так? Ну неможливо, ну ще приклад треба показувати. Ну ще, що таке для величезної кількості людей в нашій країні найшвидший соціальний ліфт? Це потрапити на державну службу. Або в парламент. Що? Або в парламент. Ну, я кажу, ну, це теж певна міра державна служба. Ну, окей, добре. Так, от потрапити, і тоді не треба бути маском, не треба бути, там, не знаю, ще прізвище назови і так далі. Не треба ніким бути, навіть великим бізнесменом. Просто ти можеш сісти на якісь схеми, стати мільйонером за дуже короткий строк. І потім далі собі жити, якщо захочеш там в Італії, в Іспанії і так далі. У них же всіх програма однакова практично, да. Да, ми ж це бачимо. Навіть якийсь вонючий воєнком одеський, жлобом, судячи з усього, він все одно купує віллу ж не, ну, не десь там під Києвом. Не в Куяльнике, ні. Да, він купує віллу в Іспанії. Марбелі. У них всіх це програма. Це паттерн, який створений десятиріччями. Як себе почуває людина, солідна людина, взагалі для чого статус, для чого гроші, да? Це йти по певному такому, оце модно, це так треба і так потрібно робити. Тоді дійсно ти людина, яка щось досягла в цій країні, ти цю країну сприймаєш як якийсь такий феодальний уділ, який треба просто подоїти, і при цьому ти можеш, звичайно, ти патріот цього. Та звичайно, що людина, що я втрачаю, крім свого шматка землі, і дуже там скромного майна, грубо кажучи, і могил там своїх предків. Ну, все. Це все, що я, от, грубо кажучи, весь мій патріотизм це на цьому побудований, так? А ці люди дійсно вони втрачають доїти так іншу країну, в іншій країні їм ніхто не дозволить. Ніхто не дозволить. Їм навіть в Росії не дозволяють, так би мовити, так робити на окупованих територіях. Бо там прийдуть кадирівці, прийдуть кадирівці, прийдуть ще там, ще, не дай Боже, з тобою щось зроблять, кадирівці неприємне. Зроблять. Ззаду, так би мовити, да. І може, так, і спереду. Ну ні, в основному ззаду. Ну. Олексій, ну що ж таке? Ні, ти розумієш, да? І вони патріоти. Коли я бачу там в вишиванках цих наших корупціонерів, там туди-сюди, я вірю, що вони щирі патріоти. Де вони таку ще дурну країну знайдуть? Ну, нема такої більше. Ладно, ну це ми таке враження, що ми з тобою говоримо зараз якийсь 2015 рік, 2018 рік. Нічого саме... не змінить. Чого ви взяли, що повинна війна щось змінити? Ні, це очевидно. Людина не хоче що? Хоче айфон мати. Зараз війна, я тоді буду користуватися не 15-м айфоном, а візьму собі 10-й айфон, бо зараз війна, люди голові. Я буду їсти не, там, грубо кажучи, не устриці, а буду ковбасу цю домашню їсти, так? Я буду їздити не на Мерседесі, а візьму, через те, що війна, і візьму якийсь там Део Ланос, да, і буду якщо їздити знайду, на ньому. Конечно, да. Ну, от... Ну окей, але ти розумієш, тут питання от в чому. Я зараз, ну чесно кажучи, це не стільки, от ми з тобою говоримо речі очевидні, вже чесно, вже навіть як знаєш, як типу, говорити, ну типу, людині треба нагадувати, що треба сходити в туалет, ну типу. Це ж очевидно, типа, да, от тут саме. Але мене цікавить з точки зору, що насправді Україна зараз перебуває, напевно, в найгіршій ситуації з економічної точки зору і демографічної з 90-х років. Менше всього населення, розбита економіка, і ті люди, які з таким чомусь оптимізмом розказують, як все буде прекрасно після війни, я кожен ваш тезу можу розбити. Нічого не гарантовано. Нічого не гарантовано. Ну, тут можна з тобою посперечатися. Олексій, нічого не гарантовано було з 24 серпня 91-го року. Я маю на увазі, що багато людей кажуть, 100% купа грошей нас кладуть. Ми транзитна країна, ми то сьо, нічого подібного. Але зараз навіть не повірте, я не про це. Мене цікавить, ну, власне, з політологічної точки зору, з політичної. Чи загрожує, наприклад, Зеленському особисто його рейтингу довіри, оці скандали, які зараз бояють в Міністерстві оборони.
яких стає все більше і більше. А ми ж бачимо, що, ну, якби... Я не знаю, мені складно сказати, скільки людей чуло про яйця по 17 гривень, але щось мені підказує, що не дивлячись на весь телемарафон замовчування і так далі, багато про це чуло, все одно багато. І про курточки зимові і так далі. Це така тема, яка тим більше ще й російська. І ПСОХа включається по повній програмі, щоб це донести до будь-якої людини. Наскільки це... тема, яка от свого часу, як Дмитра Олексійовича, для нього найбільш токсична була історія «Липецька фабрика», да? Медведчук, Свинарчуки. От чи може це стати такою підважувачем цієї довіри до Зеленського, яка досі, на жаль, є у людей? Ну, або не на жаль, різниця величезна. У Порошенка були конкуренти, і серйозні конкуренти. Давай так, Порошенка в 18-му році... міг програти вибори, ну, мається у нас 18-му, по соціології, міг програти вибори не тільки Зеленського, навіть до Зеленського. Мова йшла, що він міг в другому турі програти навіть Гриценко. Була така соціологія, я не кажу вже про Юлю і про інших, так? Тобто у нього були суперники. Потім з'явився Зеленський, і взагалі стало все дуже важко. Для Порошенка, і навіть, ну, мені важко так, ну, сказати, на що розраховував штаб Порошенка десь з грудня-січня 19-го року. У Зеленського нема конкурентів. Нема голосувати. Я не вірю в при всій повазі навіть не до Порошенка, до його електорального ядра, що він його зберіг. Це, до речі, непогано досягнення, але зрозуміло, у нього є просто можливості. У нього є гроші. У нього є медіа-ресурси, це 10, дуже важливо. Ну, 10-15% у нього є, да, десь там. Я думаю, до 10% в нього є. А, це, ну, це не дозволить йому. Хто далі? Та Тимошенко, я не про Порошенка, ну, це, ну, це, ну, забудь про хто? Них. Притула. Це старі політики вже все. Притула. Нічого не можу сказати. Дуже сильно вдарене населення війною, всіми тими речами, які відбуваються протягом останні півтора роки. Люди не можуть жити без надії. Зеленський, поки, а його не зловлять, я в цьому впевнений, він дуже розумно, те, що ви матюкаєте в основному щодо Єрмака, це дуже розумно зроблена схема. Не знаю, наскільки вона, це природня просто так вийшла, думаю, чи природня. Продумана. Скоріше всього, природня, так? Поки Зеленського особисто, в чому проблема була Порошенка, що він особисто відпочивав на Сейшелах, особисто володів Липецькою фабрикою, особисто, ну, багато чого інших речей робив, так? Це особисте. А тут ні. А тут ні. І я думаю, що надія на те, що... Давай не забувати, ми пострадянська країна, ми слов'янська країна, ми православна країна. Все те, що проти нас грає, в принципі. Це все, що проти нас грає. Але що... По постійній програмі. І віра в те, що до нього не донесли, він про це не знає, він нещасний, цілими днями думає про ФЕ-16, як нам дістати. Я зараз без іронії, до речі, кажу. І так далі. Я думаю, що його рейтинг, якщо і підсів, то не так глобально і не так впевнено. Продовжуємо нашу розмову з Олексієм Голобуцьким. Так от, якщо говорити про всі ці корупційні історії, мені просто цікаво, яке це матиме відображення в якійсь електоральній картині і так далі. Тому що, з одного боку, в усіх опитуваннях у нас суспільство кричить, що корупція його найбільше хвилює і так далі, тому подібне. В 19-му році чимало людей, які голосували за Зеленського, вони голосували не так, як самого Зеленського, як за те, що це, типу, молода людина, яка прийде і поламає оті всі старі корупційні схеми, де один одного всі там десятиліттями знають і так далі, тому подібне. Як він це зробив, ми розуміємо, звичайно. Ну, точніше, як ми розуміємо, більшість людей, я так розумію, не розуміє. Хоча настільки вже очевидні речі, що здавалось би. І от мені просто цікаво, які це наслідки все матиме. Я просто дуже боюся певної зневіри. Тому що ми і так, знаєш, вже дуже виснажені багато людей психологічно, в нервовому сенсі. А тут ще відчуття, що бляха-муха. Тобто, значить, навіть під час війни ці мразі продовжують. Тоді, взагалі, зачем це все? Зачем ці жертви? Зачем це все? Щоб що? Окей, щоб тебе не вбили в Бучі? Окей, ну в Бучі тебе зараз не б'ють. Для того, щоб просто-напросто якась мразь накрала бабла, втекла, і все у нього буде хорошо? А ти будеш сидіти тут і вічно дивитися через кордон, коли тобі наступна ракета прилетить?
Я тобі так просто думки, які починають згучуватись в суспільстві, розумієш? Ну, в суспільстві різні думки існують. Я скажу, ситуація кардинально не помінялась абсолютно. Вся ситуація триває всі роки нашої незалежності. Ну, більш яскраво вона стала, коли Україна більш-менш почала економічно підростати, це з 2000-х років, так? Вона стала це... Нерівність соціальна, так, вона стала просто більш такою, ну, очевидною, так. Люди чудово знають, в якій країні вони живуть. До речі, це і є певною запорукою нашої стабільності, нашої системи і взагалі нашої держави, що у нас величезний рівень толерантності до корупції. Коли люди плюються в корупціонерів, багато з них подумки думають, аж от я ж міг би бути на його місці, так би мовити. Та я це, до речі, чув від простих людей, що типу, я б не крав стільки, я б залишав би собі, що мені потрібно, а все інше би. Ну, тобто величезна кількість людей, вони в принципі розуміють, де вони живуть, і розуміють, що це є певні, більш того, зважаючи на більш демократичний характер нашої влади і суспільства, це все ж таки не така закрита система, яка от, ну ми бачимо це на прикладі нинішнього парламенту, наприклад. От бачимо, да? От що хотіли? От яка була ідея 19-го році? Ну, достатньо здорова ідея, що ми всіх старих цих корумпованих депутатів поміняємо, прийдуть нові, молоді, і все буде. Виявилось, що олігархам і тим людям, які вирішують проблеми, цей парламент набагато кращий, бо він набагато дешевший. Бо вчорашнього депутата, який сидить третій-четвертий созив, який розбирається в багатьох питаннях, який розуміє всі небезпеки там корупційних справ, все ж таки його купити можна, і купують, він є часто лобістом, але все ж таки це не, ну, зовсім копеєчне діло, скажімо так. Да? А ці депутати, які за папірець, які навіть не розуміють, що вони, чим вони займаються, вони копійки коштують, копійки. Тому вони попадаються постійно на таких дрібницях, на яких ще 5-6 років назад уявити собі не можна. За 3 штуки баксів, я дивлюся на це, твою дивізію. В попередньому скликанні менше, ніж за, там, не знаю, за полтос би не сіли, а раніше, за, ну, там, сотка, це навіть так, сість поговорить. Ну, тут згадуємо одного відомого блогера, якого зловили, якого не довели, до речі, депутата від одної дуже радикальної партії, відео, так? І про це пан Масійчук? Я не знаю, про кого ти говориш. В смислі? Ну, ти про справу Масійчука говориш. А який блогер? Я не хочу. Так він тоді нардеп був. Що ти його блогером називаєш? Я ж про це і кажу. Які суми там озвучувались. Потім, ну, я... Це злочинна влада все зробила. Політтехнолог, я пам'ятаю, ну, десь депутатський запит, це десь від півтори, якщо зовсім ні про що, до трьох. Це депутатське, це взагалі ні про що. Це просто, ну, це, ну, просто. Бумажку написати. В деяких питаннях воно допомагало, ну, в принципі, в нашій дуже забюрократизованій країні. Але все ж таки, ну, це дійсно, це взагалі нічого для депутата, так? Але це 1500 до 3000, так? А зараз це все йде, ну, це дешевше. Але, знову ж таки, ми про інше говоримо. Про те, що насправді без зміни функціонування взагалі цієї системи приведи грузинів. Не приведи, надо ніяких грузинів сюди, хватить. Приведи, не знаю, поляків посади замість теж депутатів. Не надо нікуди сюди. Що я завжди згадую, я був на зустрічах трьох, здається, чи чотирьох, як експерт, на зустрічах новопризначених голів Укравтодору, і кожен починав з того, що на відміну від попередника, я поламаю всі корупційні схеми. Укравтодор, так? Я єдиному, кому повірив, це Новаку. І єдиний, хто відповів, так би мовити, бо він поляк, і в Польщі такі, навіть в Польщі, далеко не ідеальній країні з точки зору боротьби з корупцією, але таке нахабство, як те, що там Новак, скільки він, 2 мільйони чи 3 мільйони там десь намагався всунути, так би мовити, це викликало серйозні питання, і він отримав там, ну, тобто його засудили. Це єдиний. Я просто кажу, що, ну, система така. Система. Приходить нормальна людина,
політична людина, да, яка не шляхом бюрократичних якихось шляхів, а шляхом політичного вибору. Ну, перемагає якась партія, як там «Слуга народу», БПП, там ще хтось, да, якщо пам'ятаєте. І він стає там народний депутат, чи просто якийсь людина, стає міністром, так? Він зразу, ну що, ну місяць він буде там виділюватися, два, ну три він щось там. А пройде строк, і він зрозуміє, чи йому треба відставку, бо він просто нічого не може робити, так? Чи прилаштовуватись тої системи, яка вже існує, яка функціональна. Вона функціонує, вона да, функціонує. Ну слухай, ну реально вона функціонує. Американці, тобто якщо дивитися зі сторони, як під мікроскопом дивишся, от американці дивляться, тут крадуть, тут крадуть, тут крадуть. Народ якийсь дивний, заголосує за кого завгодно. А, там, ну, взагалі, п'янство, демографія. Ну точно Росія, ну не за 2-3 дні, ну за 2-3 тижні точно розіб'є. Ну це ж не країна, це ж невідомо що, да? Країна витримала такою корупцією жахливою. Це ж не тільки завдяки, я кажу про те, що ця система, вона не така, що, знаєш, от, типу, прийшов якийсь президент, сказав, тепер ми, значить, будемо як за держзраду карати, і всі корупціонери такі, ой-ой-ой, це ж держзрада, це ж все, ми закінчимо, ми стаємо порядними людьми, да, і все. Ну, не зламається ця система від таких... Ну, по-перше, там мова йде, вони хочуть, скільки, від 24 мільйонів гривень віддати СБУ, а по-друге, я впевнений, що цього не станеться. А по-третє, очевидно, що ця ідейка у Зеленського з'явилася. Якраз тому, що вибач, Олексій, хоч і ти кажеш, що всім все ніхто нічого, нам ми всі здохли вже давно. От наші могили, на могилах крести, як співала одна ублюдочна ватна групка, яка втекла до Росії, між прочим. Да, вони давно втекли до Росії, вони долбані ватники, уроди і тварі. Надіюсь, їх там черті в аду вже насправді жарять. Ти про це? Братівську цю? Ні, це київляні були. Братя Карамазови. Вони київляні? Ладно, звісно. Вони ще й київляні. Вони ще й от іменно, що київляні. Корінні київляні. Оце не знав, блін. Ну, добре, що ти. Молодець, що ти звертаєшся. Звертайтесь, пане. Я все знаю теж, да. Я крім стаї нічого, правда, не чув. Ладно. На цих ублюдків. Я маю на увазі не це. Я маю на увазі, що просто розумієш, хоч ти вважаєш, що там, я, по-перше, з тобою далеко не з усім погоджуюсь. Якщо порівнювати ситуацію в плані корупції, яка була років 10 ще років тому і зараз, дуже в багатьох сферах, особливо на низовому рівні, вона зовсім інша. Тобто ті такі ЦНАПи і так далі, це історія, яка дуже серйозно поміняла дуже багато чого. Це перше. Але я маю на увазі, що хоч ти кажеш, що всім на все. Тим не менше, оця історія з «доводьте корупцію, держзрада», от я впевнений, що це є насправді, тому що наш Офіс Президента, він проводить постійно величезну кількість досліджень, закритих фокус-груп, де всі-всі-всі ці скандали, от вони апробують і питають, що люди думають. І я так думаю, що вони побачили, що такі люди звернули на це увагу. І треба знову ж таки підтримати імідж Володимира Олександровича, як ти кажеш, значить, такого, розумієш, борця за F-16, а вокруг которого, розумієш, у нього просто не вистачає часу. Він бореться за країну. А в цей момент, якісь падлюки, значить, от. І для цього вони придумують черговий абсолютно популістичний ублюдочний крок, отакий, що от, плюс ще є версія дуже хороша, таким чином вони вже це апробували на виведення з відповідальності Татарова, якого якраз НАБУ була справа, вони забрали по повному безпреділу НАБУ справу і прямо, до речі, напередодні широкомасштабного вторгнення закрили цю справу, тому що СБУ і прокуратура її удачненько приклала. По Микитасю, якщо ти пам'ятаєш. А так, я думаю, це хороший буде спосіб закрити свої власні дупи. Там, де будуть справи йти про велику системну корупцію, в якій будуть замішані люди з Офісу Президента, які будуть замішані там великим відбудівництвом. От вони таким чином скажуть, ну ми же ж боремось з корупцією! От Олександрович запише таким небритим лицом і скаже, дорогі українці, ми повісимо їх всіх, не дамо під час війни. І все таки, боже, Вова, от і все. І спрацює, я впевнений, на дуже багатьох людей. А під нашим ефіром знову напишуть, проклятий парахаскот, продалі своєму Порошенке, от і не гавкайте. Ну, отак. Я з тобою, ти розумієш, це все деталі. Ну, ми постійно тонемо в деталі. Десятиріччями чують Татаров, Свинарчуки,
і все інше. Ми постійно тонемо в прізвищах, і все це не важливо. Хорошо, Олексій, ще скажу, це не ще раз кажу. Ну що замість Татарова буде Іванов, Петров, Сідоров, Буткевич, Голубуцький і так Буткевич? Далі. Буткевич? Якщо система, не буде. Система дозволяє існування про зміни. Корупція, слухай, я політехнолог дуже давно. Корупція, звичайно, зараз не така, яка була 10 років назад. Звичайно. Країна бідніше стала, так? З багатьох разів, так? Антикорупційні органи, так. Ну, так. Такого нахабства, як було при Януковичі, де в два ходи робилися, да, ніяких багатоходівок, а просто тупо раз, два, і грубо кажучи, вже весь в зелені, в баксах. Так. Зараз таких схем, звичайно, що нема. Ще ми бачимо по барабанам, по іншому, що все ж таки намагаються такі схеми навіть при всіх цих Прозоро і так далі влаштовувати. Звичайно, змінилось. Проблема в тому, я проти... Добре, заради чого ми боремось з корупцією? Заради чого? Щоб ефективно все було, щоб це вирішувалося, справедливість була. Ну, а я вважаю, для мене важливо... Для того, щоб країна багатіла і щоб розвивалася. От і все. Для цього. Якщо боротьба з корупцією ні до чого не призводить, то пішла на ця боротьба з корупцією, і все інше. Тут так ні. Тому що я знаю, я історик, я знаю. Ти розумієш, в 90-х роках одночасна боротьба з корупцією в дуже корумпованій Південній Кореї йшла з 10% ростом економіки. Розумієш? Тоді це я коли кажу, корупція не повинна бути безсенсова, да? Вона неприбуткова повинна бути, так? Це коли ти можеш займатися бізнесом, займатися будь-якою діяльністю, да? Заробляти гроші, не входячи в корупційні схеми. А це можливо тільки тоді, коли економіка розвивається. Олексій, так коли ти нема гетьманцева, правильно, коли так це нема всіх інших. Так це замкнене коло. Воно не буде розвиватися, тому що гетьманцеве коло не будуть допускати розвитку нормального бізнесу і некорупційних схем, тому що інакше вони втрачають свою годівничку. Ні, я так кажу, поки я не чув за весь цей час, півтора роки пройшло, в чому, крім якогось незрозумілого вступу в ЄС, так? І нібито до осені вони обіцяють виконати всі 7 пунктів. Я, чесно кажучи, не важко розумію. Вже не виконали, вже понятно. Ну як воно обіцяється? Президенти, ти думаєш, про на кого ти булку крошиш, як кажуть? Це президент сказав в своєму інтерв'ю. Да, вже його, блін, навіть оточення каже, що не встигаємо, і європейці кажуть, що не встигаємо. Значить, всіх чорту повинні встигнути. Як повинна країна? Яка, так мовити, національна ідея заключається економічно, да? В чому? Що? Сільськогосподарча держава не потрібна, тоді все йде чудово. Все йде чудово. Для сільськогосподарчої країни не потрібно 35-40 мільйонів населення. Абсолютно не потрібно. Просто не потрібно. Тут з цим всім справиться 5-6 мільйонів отак от. І ми будемо годувати Європу, Африку там і все інше. І бути там другим, третім, здається. Ми на третьому місці були до війни по зерну ну, там, і будемо, по всьому іншому. Вже не будемо. Не потрібно просто такої кількості людей. Так, що ми? Індустріально? Ну, я не бачу чого, щось ми там особливо в цьому плані, якась була програма, так? Інноваційна? З такими податками, з таким відношенням до бізнесу, ніяких стартапів, ніякої інновації не буде в принципі. Просто не буде. Просто не буде. Я ж вам казав, що він найбільш песимістичний політик. Ні, чому ти песимістичний? Я просто хочу... Просто боротися з корупцією треба заради того, щоб... Ну як це, в симбіозі, що от політичний клас розуміє, куди ми йдемо, і що, от, наприклад, оце нам заважає, з цим треба боротися, але... Рух є, рух напрямку, да? Нам дещо там заважає, от ми по дорозі будемо це все від цього позбавлятися. А якщо боротьба з корупцією, це типа, щоб сподобатись на наступних виборах, щоб нам європейці сказали, що ми вже не на першому місці за корупцію, а на другому місці за корупцію в Європі, так? Ну тоді я не бачу в цьому сенсу, просто не бачу. А тоді хай крадуть і пофіг, да? І всім це все. Так я не розумію, ну це ще скажу тобі,
якщо ця країна не почне розвиватися, не почне багатіти, якщо населення не стане багатшим... Так а як воно може стати багатшим, якщо... Да не тільки... Що, ну ще раз скажу тобі, що в Америці 19 сторіччі, коли в першій половині 20 сторіччя не було корупції, то, звісно, була корупція. Ну ти не порівняй з Америкою, тому що це абсолютно інші умови. Ні, я ще раз скажу, коли нема, от просто нема картини майбутнього, стратегії, то просто це перетворюється боротьба так з боротьбою. Володимир Олександрович про це постійно розказує, і його там міністри розказують, і цифровізація, і то, і сьо. Треба і, щось робити, а не тільки розповідати. І озброєння робити ми будемо, і то ми будемо робити, і значить, і там що там. Постійно тільки читаєш, і це не корупція, постійно тільки читаєш, там не дають працювати, там не дають працювати, так і я ж прошу. Там ще щось зробили, там. І це не корупція, це система просто державна така, просто система державна. От і все. Ну, хто ж її заважав поміняти? Тому що кожен політик в нашій країні знає чудово, яка його задача. Щоб стати президентом, ну не президентом, взагалі стати щось, кимось, чиї інтереси треба задовільняти? Підприємців? Середнього класу? Та його нема вже до середнього класу. Ну він є, але молоді? Пенсіонерів і олігархів? Олігархи платять за це все діло, да? За те, щоб... А пенсіонери тупо йдуть голосують. Окей, у нас все. Є олігархи? Що? У нас є олігархи? Ну, я кажу тобі про картину до війни, так? Ні, вони є, вони тепер нові є вже, от чому фішка. Я думаю, що ми після закінчення війни будемо знайомитись з великою кількістю нових олігархів. Ну, це логічно, звичайно, зараз що там роблять ватник Ахметов поміняється на героя... Кого? Ну, я хочу ще пожити трошки більш-менш спокійно, тому що я розумію, чим це все буде закінчити. Якщо Захід не виведе нас на нормальний розвиток і на... От зараз дуже важливий момент настає в країні, це хотів би, щоб ми з тобою це обговорили, цей момент, це інтерв'ю Зеленського, це те, що про вибори в наступному році, да? Це важливий момент, дуже важливий момент, який може дуже сильно, так би мовити, поміняти наш, як це називається, напрямок розвитку. А ну-ка, поясни. Ні, тому що як не гарантовано, що ми після війни, після перемоги, яку кожен там бачить по-своєму, да, що ми станемо заможною, багатою країною, ніде не гарантовано, я так само це, не гарантовано. Я про це і кажу. Не гарантовано, що ми залишимось демократичною, вільною країною, блін. Абсолютно теж не гарантовано. Абсолютно не гарантовано. Я сподіваюся, що Володимир Зеленський залишиться... Та я не про Зеленського, блін, Зеленський... А що ти маєш на увазі? Воєнна хунта, давай мені розкажи ще. Ні, я ще раз кажу про те, що, скажімо так, ну, момент для всіх дуже важливий. І для Заходу, і для України, і для населення, так? Чи готові ми дивитися далі, ніж... на тиждень вперед, на два тижні вперед. Це дуже важливо, щоб ми бачили всі візію, як місце України в наступному, в цьому післявоєнному світі, так би мовити. Чи не рано от про це думати? Ми ще... Ну от, якщо ми не будемо про це думати, а Сталін думав, ще будучи в по багатьох питаннях в 43-му році, вони зібралися в Тегерані і вже поділили світ. Він чудово розумів, що треба думати. І наскільки він, так би мовити, грубо кажучи, збільшив свою імперію, і вона ще проіснувала скільки після війни, не маючи для цього жодних, так би мовити, як це, ні економічних, ні політичних, ні інших. Треба думати. В процесі війни треба думати. Та я ж тільки за, Олексію, ну типу... Тому що через те, що, слухай, по-перше, ще скажу, ніхто не гарантований, це нам прямо кажуть, що наша перемога – це буде вихід до кордонів 91-го року. Ніде це про це, типу, всі кажуть, що нібито самі... бажають нам всі цього, да? Але це не гарантія того, що так нам буде кажуть, через рік. Нам кажуть, ви самі будете визначати, коли ви сам вирішите сідати за стіл перемовин. Ну, це те, що нам говорять. Чітко і ясно. А так, ну це, звісно, wishful thinking. Давайте, ура. Чому ні? Ні, просто я ж кажу, те, що ти говориш, це все правильно. І я, до речі, не можу сказати, що наші там урядовці на всіх цих конференціях не розказують подібні якісь плани. Єдине, що це просто поки що красиві слова. Класно було б, щоб вони, звісно, стали реальністю.
Ну, є ще дії, по яким власне. Треба, по яким треба так мовити. Є просто гетьманцев, є податки, є суди, і от ми нічого нового не скажемо, ми опять же впираємося в ту саму корупцію. Я просто ще раз зазначу, друзі, найбільш інвестиційно привабливі країни – це не країни з маленькими податками, це не країни там, де там, типа, удачненьке географічне положення. Ні, це країни, де просто-напросто гарантовані інвестиції і їх недоторканність. Ну і так, але це не корупція, це судова система. Так, йо-майо. А скажи, будь ласка, коли суд виносить неправосудне рішення за гроші, це не корупція? Чи у нас ні, корупція? Це корупція, звичайно, ну, але при сильній судовій системі, навіть наявність якоїсь корупції, скажімо, воно нівелюється, звичайно. Mm-hmm. От, звичайно, нівелюється. Ну, і, ну ще я скажу, ми повинні розуміти, що якщо цього не захоче український народ, mm-hmm. по-справжньому, так? Зрозуміє. А він захоче? Я не знаю. Якщо він цього не захоче, з корупцією можна подолати, можна. Але це треба починати не з, з Ахметова, там, ще назови 10 прізвищ, це треба починати з себе. Ні, себе то починати. Ясно, не давати хабарі. Це себе треба починати. Та я ж тільки за, я не проти, щоб кум не порішав. А я в це не особливо вірю, от і все. Ну, значить, ми тоді будемо жахливо неефективною країною без всякого майбутнього. От і все. Ні, слухай, ну ще є ще варіанти. Які, наприклад? Ну, що нас змусять просто бути такими, без нашого бажання. Це хороший, ти про вибори кажеш, розумієш, що прикол? І, опять же, ти ж це прекрасно і без мене знаєш. Західні партнери нам уже, ну, не публічно, а це так іноді проривається, вже як Лінці Грем, це може собі дозволити сказати. Давно вже говорять Зеленському, ребятки. От саме тому, що вони не хочуть, щоб Україна перетворилася, мала будь-які авторитарні тенденції, тому що вони бачать, що в країні нема, по суті, нормальної демократичної влади, тому що, по суті, країною правлять люди, яким народ цю владу не давав. Згадані Єрмаки, Татарови, Смірнови, як і весь офіс президента, який по великому рахунку зараз нагадує одне велике політбюро, яке дає команди виконкому своєму, яким є Кабмін, який давно вже не є головою виконавчої влади, ніякою абсолютно. Це взагалі повна фігня. Тобто ситуація в парламенті не відповідає реальній тому і так далі, і тому подібне. Тому я певний, вибори будуть. Просто питання там технічне, як їх провести. Але от я тобі серйозно кажу, я от нещодавно йшов, ми з дружиною йшли, і як люди, які багато теж брали участь, ну там не як політик, ну Марина, як політолог, я просто працював із заступником головної виборчої комісії і так далі. Я просто знаю, як добре, як виборчий процес працює. В принципі, ми за годину на папірчику накидали, як можна провести з точки зору безпеки вибори навіть там на прикордонних територіях. Я тобі серйозно кажу. Та можливо. Було б бажання. Слухай, перше, було б бажання це раз, по-друге, все можна зробити. Є, і зробив. Є вибір, є дуже простий вибір, з яким звітнеться наша влада в наступному році. Провести вибори, помінявши, звичайно, там певне законодавство, провести вибори в жахливих умовах, так? Да. І вони будуть законні, але частково нелегітимні через біженців, через війну. Вони будуть легітимні, бо буде рішення Верховної Ради. Ні, як і про інше кажу. Легітимність загальна. Єдиність не законодавча, а легітимність з точки зору народу. Чи втратити цю легітимність, не провівши ці вибори, просто, ну, грубо кажучи, якщо ти їх пропускаєш, так? То ти вже, ну що, 2004-2005 рік, ти вже знаходишся в стані, коли, ну, твоя легітимність з усіх сторін, вона стає сумнівною. От цього, я впевнений, не дадуть зробити, бо тій простій причині, що ми вже не існуємо за власний кошт. Що, звісно, дуже погано, але в деяких моментах навіть і добре. Коротше, я вам обіцяв, що ефір буде дуже неприємний, нічого хорошого ви не почуєте, і в результаті нас не очікує нічого, крім крові, поту, сльоз і з негарантованим абсолютно результатом. От саме для цього сюди приходить Олексій Голопуцький, підкреслюю, щоб нагнати вам холода в труси. Але цей холод іноді піднімається потім, сподіваюсь, до ваших мізків і, може, навіть робить якісь правильні висновки. Але і це не точно. Олексій Голопуцький, політтехнолог, дякую вам за увагу. Не скажу, що все буде добре, я просто підкреслюю, буде так, як ми з вами зробимо. От саме ви в тому числі. Дякую за увагу, до побачення.